Привіт-привіт, наші маленькі телеглядачі! Всім привіт! Говорили ми про професію актора, продюсера, говорили ми, що таке телебачення та й взагалі навіщо воно потрібне. Сьогодні хочеться поговорити про кіно. Як ти думаєш, що це таке кіно? Ну, це... кіно – це коли багато акторів грають на камеру. Так, це взагалі така от мистецтво, де люди обирають якісь певні ролі та, власне, і знімають ці там, власне, якісь вистави або фільми. Як ти думаєш, а де ми можемо дивитися фільми? По телевізору. Дійсно, по телевізору. Також ми можемо сходити до кінотеатру, якщо це, наприклад, якась прем'єра, так? Котру по телевізору спочатку не покажуть, а спочатку вони його показують по кіно... у кінотеатрах. Власне, куди ми й ходимо. Ти, до речі, коли останній час була в кінотеатру? Я вже не пам'ятаю. А в телевізор як часто фільми дивишся? По телевізору? Я фільми не смотрю. Взагалі не дивишся фільми? Ну, це тобі буде така от наснага подивитися фільми, бо дійсно таке кіно, дійсно це така цікава річ, котру знімають. І дуже багато фільмів існують таких дуже цікавих, де і зйомка, і процес зйомки дуже таки, дійсно, він захоплюючий. Ну, а як ти думаєш, що треба для того, щоб зняти фільм? Нужна хороша камера, хороший режисер і хороший продюсер. Дійсно, це дуже багато таких професіоналів, котрі з власними зусиллями, спільною командою створюють якийсь певний фільм. Ну і взагалі дуже різний фільм, він як створюється не один день, не два дні, а це займає деякий проміжок часу. Як думаєш, скільки необхідно, щоб зняти, наприклад, фільм? Ну, хороший фільм – це нужен год. Ніяк не менше, рік. Ну і це ще, по-перше, дібрати акторів, щоб актори вивчили якусь там свої ролі тощо. А ще, взагалі, фільми. А серіали, напевно, довше? Ну, серіали... ну, довше. Ну, дивлячись, якісь серіали, так, якщо потрібно зняти, наприклад, якісь певні часи, там, осінь, зиму, там, весну, то треба, відповідно, дочекатися цих пір, бо ми ж не будемо знімати літо взимку. А хоча чому не будемо? Можна, наприклад, на острів полетіти кудись взимку, наприклад, і відзняти там якісь літні сцени. Тобто це дуже такий ідеальний варіант, ну, якщо, звичайно, є кошти. Тобто, як думаєш, а кіно? Дуже багато можна заробити, працюючи у кіностудії і взагалі в кіно, знімаючи фільми. Я думаю, що так. Чи поширена зараз ця професія? Професії кінопродюсерів, кіно, акторів? Дуже думаю, так. Добре тоді. Ну, не будемо тягнути час. Давайте зараз послухаємо, що думають наші маленькі чомусики про кіно. Кино – это когда можно смотреть всякие, там, приходить в театр, смотреть театр кукол. Только кино может быть разным. Можно и дома устроить кино детское. Мне бы хотелось чаще смотреть кино. Я люблю мультики, «Звездные войны» мне нравятся. Кино – это что посмотреть? И там выдумали. Я люблю кино, потому что его можно посмотреть там в 3D. Мне нравится мультики смотреть. Есть такой день кино международный. В этот день все люди снимают фильмы. Мне нравятся мультфильмы Кузя, Микки Маус, Даша Следопыт, Лала Лупсия, Пухта из приключений, Зверопой, Моана. Но еще не только есть люди хорошие, но еще есть бандиты. И не только в кино, но еще в мультике Нинтяхо. Там смелее. Я люблю больше мультики. Наверное, потому что я еще маленькая, и это нормально. Виявляю,
виявляється, знімати кіно або фільм не просто цікаво, але й корисно, а також грати якусь певну роль, оскільки людина вона вчиться дуже багатьом таким цікавим речам: комунікабельності, стресостійкості, взагалі позиціонувати себе там на сцені або там на якомусь ігровому майданчику тощо. Ну, а взагалі, професія актора, режисера, продюсера і взагалі ті, хто створюють фільми, є досить таки популярними сьогодні. А як ти думаєш, а хто от яка людина відповідає власне за сам процес зйомки, за підбір акторів, ну і взагалі? Режисер. Режисер. Як ти думаєш, що це за людина та що він, власне, для чого він потрібен? Ну, режисер – це найголовніший чоловік на сьомочній і сценічній площадці. Що він, яку роль? Ця професія з'явилася во второй половині 19 века. Не дуже таки скоро це. Ну, дуже давно з'явилася ця професія. А ще, що режисери взагалі виконують на ігрових майданчиках? Режисер, він знімає і підбирає дуже хороших актерів. Відповідні ролі, так? Кіно, фільму або серіалу. Так, ти абсолютно права. А як ти думаєш, чи можна зняти фільм без режисера? Ні, не можна. Тобто обов'язково має бути керівництво. Режисер, вона відповідає за качество зйомки. Так, це дійсно, ти абсолютно права. Режисер, власне, він забезпечує зйомку фільму, забезпечує ролі, власне, стежить за тим, як актори грають, або поправляє їх, або коригує те чи інші якісь певні слова, де актори помиляються. Ну, власне, професія режисера є таки досить цікавою. Хоч його не видно в кадрі, а проте його роботу можна помітити завдяки, власне, екрану. Так? Де режисер налажав, або де режисер там помилився, або навпаки, де режисер підкреслив ту чи іншу, наприклад, роль. Тобто режисер – це дійсно така крута професія, і не завжди ми помічаємо цих працівників. Як ти думаєш, взагалі, сьогодні професія режисера актуальна? Я думаю, що так. А в яких країнах? Оскільки не в усіх країнах знімають фільми. Ну, я думаю, що в Україні, Канаді і Англії. Тобто там, в тих країнах, де взагалі переважно знімають якісь певні фільми. Ну, це дійсно так. Дуже багато взагалі кіновиробництво воно поширене у багатьох країнах, і там, де знімають фільми, або навіть якісь там певні програми, навіть телебачення, тобто режисер також він свою роль виконує. Ну, а зараз давайте подивимося сюжет про цю професію, про професію режисера, і дізнаємось про нього трішки більше. У перекладі з латинської слово «режисер» перекладається як «керівник». Сьогодні професія режисера передбачає постановку та організацію спектаклю, кінофільму, естрадно-концертної програми, телевізійної чи радіопрограми, циркової вистави. Головне завдання режисера – поставити даний йому сценарій. Від таланту цього професіонала залежить успіх кожної програми. Аби з точністю передати ідею певної програми, режисер мусить цілком продумати план свого майбутнього продукту. Він вибирає сценарій або його коригує, підбирає кадри для зйомок, що і як треба зняти, працює з різною кількістю людей, керує їх діяльністю, координує дії знімальної групи, акторів чи ведучих. Але і після зйомок його робота не завершується. Часто режисер присутній при монтажі, аби контролювати процес, прописаний у сценарії. Щоб бути добрим режисером, треба постійно вдосконалювати свій талант, збагачувати фантазію та оригінально і творчо мислити. Ну, а як ти думаєш, до речі, а чи режисери взагалі тільки у кіно потрібні, чи де? Ні, ще в фільмах, серіалах, в новостях і ще в всяких різних телепередачах. Так, звичайно, це абсолютно вірно. Також є ще такі звукорежисери, котрі відповідають за звукове оформлення. Ну і, власне, дуже багато таких різноманітних галузей, де вони працюють. І, власне, як думаєш, які навики необхідно мати режисерові? Я думаю, что он должен уметь работать с камерой, чтобы ее настраивать. И еще он должен уметь, если это звукорежиссер, то он должен уметь работать с микрофонами.
Так, це абсолютно вірно. Ну і взагалі бути режисером – це дійсно таки творче, відповідально і дуже таки цікаво. Дуже таки цікава професія. Ну а на сьогодні, на жаль, ми з вами прощаємося, говоримо вам до наступних зустрічей. Далі ми теж будемо розповідати вам про різноманітні професії, риси характеру і дуже багато цікавих фактів. Ну а зараз вас чекає мультфільм. До наступних зустрічей. Всім пока!